Не треба забиватися ні на те, що за цей час зроблено, здобито, все-таки здобита незалежність, яка вона не є така кривая, не така, але вона є, і вона все-таки замацовує ті корені, які були посаджені в цю землю на перепаді 80-х і 90-х років. Завжди має сенс, скільки людей приходить, але достатково того, що ніхто прийде. Я вже прийшов. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Вони перетворили за 20 років Білорусь у державу крадяжу. Вони крадуть і знову ж і у Росії, і у Європи. Вони крадуть у свого народу. Справедливості. Так, ми ніколи не дозволимо знищити нашу країну, знищити нашу волю до перемоги. Живе Білорусь! Живе! Яка живе во всіх кутках Білорусі тоя, що вона не прийшла сьогодні на цей пляц. Дякуйся вже. Дякую, що прийшли. Коли зараз буде ще некий референдум, ми вже заплющивши в очі, будемо ведати, до чого він веде. І ми будемо супраць любих спробаў ще раз поглибіць, умацаваць ось гэту турму для беларусаў. Його бы, Бондаренко, Варюк, да? Бабонаков, Варюк. Їх не сажали.